хрустка та рум'яна булочка, соквита, м'ясна котлета, листя салату, кільця помідора, мариновані огірочки і цибуля, сир та соуси. Все це поєднується в усім відому страву гамбургер. Його хочеться куштувати знову і знову. А ось перший гамбургер придумав і продав 27 липня в місті Нью-Гавен американець Луї Лесінг, власник закусочної на колесах. Того дня клієнт замовив фастфуд, а в Луї якраз закінчилися стейки. На мить розгубившись, він посмажив котлету з м'яса, що залишилося, і помістив її посередині двох шматочків тосту. Клієнту дуже сподобалася ця страва. Після того бутерброд з котлетою та овочами став найпопулярнішим перекусом. 27 липня король фастфуду відзначає свій день народження, тому телеканал «Прилуки» завітав до популярного в місті ресторану «Торе» для того, щоб дізнатися рецепт та секрети приготування гамбургера. Сьогодні ми приготовимо сирний мітбургер. Это в нашем ресторане один из трех бургеров, который готовится. Посмотрите, как это делается у нас. В данный момент нам для бургера понадобится котлета мясная, которая у нас уже жарится, булочка, тоже обязательный ингредиент, бекон, два вида сыра, чеддер тостовый, моцарелка. Это может быть, в данном моменте у нас будет айсберг, это может быть лист салатика, это может быть пекинская капуста, кто как хочет. Маринованная цибулька, помидор, соленый огурец. Дополнение у нас будет кетчуп, сырный соус, картофельные дипы. Перший этап приготовления – смажение соковитой котлетки. У нас ингредиент любого бургера – это мясная котлета. Вот мы ее сейчас поджарим. Шеф-кухар ресторану делится секретом вдалого приготовления смачной котлеты. Это прежде всего качество мяса, естественно, это давляет на качество котлета. А щоб котлетка була ще й соковитою, кухар радить під час обсмажування змащувати її ароматною олією. А поки готується один із головних компонентів бургера, за цей час можна підготувати й інші інгредієнти. Нарізаємо пухку булочку, помідори, салат, мариновані огірочки та ставимо підсмажуватися ароматний бекон та вже розрізану навпіл булку. А на майже готову котлету викладаємо два види сиру – чеддер та моцареллу. Чекаємо декілька хвилин та переходимо до збирання бургеру. Дві частинки булочки змащуємо соусами барбекю та сирним. Кладемо салат та помідори, потім котлету з сиром, бекон, мариновані огірки, цибулю та накриваємо верхньою частиною запашної булки. Ось такий соковитий та мега смачний бургер уже готовий радувати відвідувачів ресторану. Смачного!